Доброго дня! На каналі «Поділля Центр» випуск новин, в студії ведуча Світлана Поробок. У Нетішині вчора зафіксували два випадки кору. Про це повідомила директор Нетішинського центру первинної медико-санітарної допомоги Лариса Клочай. За її словами, з симптомами кору до чергового лікаря центру звернулась учениця першої загальноосвітньої школи, яку не госпіталізували, та учень НВК. Він зараз перебуває на лікуванні в інфекційному відділенні у медсанчастині. За попередньою інформацією, діти мають щеплення від кору. За словами Лариси Клочай, навчальним закладам міста рекомендовано відсторонити від відвідування навчальних закладів нещеплених учнів та студентів на період карантину, дітей зі слабким імунітетом та тих, хто недавно перехворів, а також проводити протиепідемічні та дезінфекційні заходи. Сьогодні комісія вирішуватиме, чи оголошувати карантин в навчальних закладах Нетішина. Нагадаємо, на Хмельниччині 1058 осіб захворіли на кір з початку року станом на 31 січня. Один хворий, чоловік із Городоцького району, помер. Про це повідомила лікар-епідеміолог Хмельницького обласного лабораторного центру Міністерства охорони здоров'я України Лариса Калінер. За її словами, у січні найбільше випадків кору було зареєстровано в місті Хмельницькому – це 232 випадки, та Кам'янець-Подільському районі – 124, найменше – у Нетішині, Віньковецькому районі – по 2. Для порівняння, за минулий рік в області на кір захворіло 1324 людини. Летальних випадків від кору в минулому році зафіксовано не було, каже Лариса Калінер. Хмельницькі та Кам'янець-Подільські волонтери звернулися до поліції з заявою про жорстоке поводження з тваринами. Волонтерка Хмельницької громадської організації «Врятуй життя» Анастасія Березюк повідомила, добровольці з зоохисних організацій відвідали ферму Миколи Речковського в селі Кам'янка Кам'янець-Подільського району, де, за їх словами, господар жорстоко поводиться з кіньми та іншими тваринами. Анастасія Березюк каже, фотографії, які ви бачите, та відео вона зробила на фермі. Ми зайшли на територію, там дійсно ми знайшли тіло мертвого і побили. Якби вона також пролежала достатньо довгий час. Вийшли, на поході стояли там під відкритим небом і холодні, їх там нічого не було. Прийшли ми потім пізніше, корову теж у жахливому стані, там кістки є шкура. Якби йому пропонували допомогу там з кормами, він тільки погоджується на матеріальну допомогу, щоб йому фінансово допомагали. І, ну, викликали поліцію, приїхав патруль, ми прийшли на місце, я написала заяву до поліції, що таке положення з тваринами, заяву мене прийняли. Волонтерка каже, зустрічалися із господарем. Дуже багато раз приїжджала поліція. Вчора у нас вийшла ситуація, коли ми вже експерти приїхали брати аналізи, чи немає там якоїсь інфекції. Ми до нього зателефонували, він сказав, що його просто немає в місті. Ми зібралися, пішли з поліцією, з експертами, ми пішли до нього додому. Він там недалеко живе. Вийшла в кінці кінців дружина і запитала, що сталося. Якби мене тоді це накрило, я запиталась, ну що ви не знаєте, що у вас сталося. Ну, ми про це говоримо йому, він нам забороняє туди йти, він агресивний. І тут він надійшов з конем і з хлопчиком. Якби він десь звідкись, де він переховує цих конів, якби він надійшов, почав кричати, що тут таке, чого волонтери йдуть його приватну територію, що ми не маємо права туди заходити, що він вважає за потрібне відноситися до тварин так, як йому подобається. Зараз ви бачите, як працівники ветеринарної служби беруть зразки тканин мертвого коня для аналізів на можливі інфекційні захворювання тварин на фермі. Анастасія Березюк повідомила, сьогодні в 11-й годині вона виїхала в Кам'янець-Подільський, де планує зустрітися з іншими волонтерами, поліцією та ветеринарами. За її словами, зоозахисники створюють підґрунтя для вилучення тварин у приватного власника за статтею про жорстоке поводження з тваринами. Персональну виставку 11-річної кам'янчанки Богдани Ільєвої розгорнули в виставковій залі на вулиці Соборній Кам'янця-Подільського. Експозиція містить 56 робіт. Це гобелени, виконані в техніці вибивання голкою, витинанки, штукатурний живопис, картини з яєчної шкаралупи, художня фотографія. Тетяна Білоус, викладач Богдани Ільєвої школи мистецтв, повідомляє, учениця працює в різних техніках і в кожній має успіхи. Мама Богдани Тетяна Ільєва каже, в минулому році дівчинка брала участь у 8 всеукраїнських творчих конкурсах та в понад 10 виставках. Найвищою нагородою Богдана називає гран-прі на останньому конкурсі «Кришталева зірка».
До художньої виставки в Києві «Барви світу» готується кам'янецька художниця, методист будинку школяра Юлія Степанюк. Вона повідомила, виставка відбудеться за сприяння Всеукраїнської громадської організації «Барви життя» і на запрошення посольства Словакії в Україні. Експонуватимуть живопис чи роботи ужитково-декоративного мистецтва, де зображені словацькі пейзажі. Ткаля готує три гобелени – Лемківська церква, над Дунаєм, який ви зараз зможете побачити, та ще один гобелен у роботі. На ньому майстриня зображує словацьке місто Бардаїв, архітектурні пам'ятки якого визнані спадщиною ЮНЕСКО. Виставка розгорнеться 1 березня в Києві та триватиме до 11 березня. 42 спортсмени з Хмельницького та Кам'янця-Подільського змагалися на чемпіонаті області зі змішаних єдиноборств. До участі запрошувалися юнаки до 18 років. Вагових категорій було 16, в кожній – максимум 5 спортсменів. Бої відбувалися за олімпійською і коловою системами. Більше дивіться в сюжеті. Перший бій чемпіонату області у вазі 27 кілограмів поміж одноклубниками з Хмельницького Артемом Швецем та Михайлом Степанюком. У другому раунді за хвилину больовим прийомом перемогу здобуває 9-річний Артем Швець. В принципі, я не хотів свого друга бити, але прийшлося, що у нас такий раунд став. Я застосував підножку і двойку, потім речах локтя і перемога. У змішаних єдиноборствах спортсмени застосовують ударну і борцівську техніку. Дозволені больові прийоми, заборонені задушливі. Для учасників до 14 років є два раунди по 2 хвилини. Для учасників 16-17 років – це два раунди по 3 хвилини. У разі нічиєї призначається додатковий раунд. І для 18-річних учасників – це три раунди по 3 хвилини. Прийоми у стійці та партері, больові та задушливі прийоми в партері також у стійці. Але є обмеження, ця категорія вікова, яка зараз змагається, 10-11 та 12-13 років, вони задушливих прийомів не проводять взагалі. А больові лише найпоширеніші – це важіль руки та на ахілесове сухожилля больові прийоми, які є найбільш безпечнішими для починаючих бійців. У поєдинку у вазі 33 кілограми поміж хмельничанами Даніїлом Нечаєвим та Романом Сальо за хвилину 8 секунд технічним нокаутом перемагає Даніїл Нечаєв. У мене просто така тактика, коли противник на мене нападає, я йому застосовую удари в голову. І так виходить, він стає в депресію і я на нього починаю атакувати. Все, побіда. Спортсмен каже, таку тактику з нанесення серії ударів голову випробував на собі. Ну, дуже так ні, але все одно больно, так. Головний суддя Вадим Подрушняк каже, до повноконтактних боїв в змішаних єдиноборствах спортсменів готують від початку, бо ММА передбачаються тільки такі двобої. Змагання змішаних єдиноборств включені до офіційного виду змагань, це не є бої без правил. Чітко регламентовані є обмеження. Це, ну, скажімо, не жорстокий, але досить жорсткий вид спорту, тому не кожен, хто займається будь-яким єдиноборством, боєць може себе спробувати в цьому виді контактних єдиноборств. Кам'янець-Подільський на цих змаганнях представляють 8 спортсменів. Один із кам'янецьких тренерів каже, клуб відвідують близько 40 юнаків. Це сильним тілом і духом. Тут бійці такі знаходяться, що кожен не буде. Звісно, що є трошки слабші, але я б сказав, що всі однозначно ходять. І так же само десь орієнтовно до 40 бійців маємо. Обласні змагання – етап підготовки та відбір до чемпіонату України. У юнаків ці змагання заплановані в Київській області на 22-24 лютого. В дітей – на березень у Луцьку. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник. Новини Поділля-Центр. Наш випуск завершено. Наступний вийде в ефір о 17 годині, тож ми з вами не прощаємось.